хто залякує? Ну, з приводу страху, ми маємо на увазі, якщо ви маєте на увазі тут в Києві подавати, чи подавати десь там біля території, а люди тут проживають. Тобто, я думаю, що тут... Ні, ну вони подають вже безпосередньо, виїхавши з Криму, втративши там майно, тут у нас, в Києві. Зрозуміло, з Кримом вже все чітко зрозуміло, да? Тобто, люди думають, як подавати, відшкодовувати. Я не думаю, що там хтось боїться, якщо люди тут знаходяться і там не залишились родини і так далі. Ми про це, звичайно, мову ведемо. Але, вибачте, з приводу Донбасу, деякі зупинились люди це робити. Ну, чому? Тому що вони вірять словам нашої влади, вони вірять словам наших європейських, американських партнерів, що все ж таки найближчим часом буде мир, найближчим часом ці території повернуться в Україну, і тоді це питання, ну, автоматично вирішиться, як то кажуть, на підставі загального діючого законодавства. Але, на мій погляд, це хибний шлях, і максимально, якщо навіть не... Ми маємо людям сказати, що якщо навіть у вас немає можливості платити юристів, адвокатів, все рівно, витрачайте хоча б раз на тиждень, да, витратіть свій час, напишіть заяву, пішліть її у всі інстанції, хай вона йде, хай слідиці залишаються, хай відповіді у вас збираються, навіть якщо наші нікчемні міністерства будуть вам відповідати, що нічого не можна зробити, що щось може в майбутньому і так далі. Ці папери збирайте, вони, прийде час, вам будуть у нагоді. Тобто нічого не робити і чекати, що щось вирішиться само по собі, я б не став і не радив би.